Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку», і я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що п'ятниці у нас традиційно музичні. Ну і, звичайно, зараз будемо говорити про музику. Ви щойно стали свідками прем'єри кліпу виконавиці Дидю, яка вже є у нас тут у студії, яка є композиторкою, авторкою та виконавицею власних пісень, піаністкою. Ми вас вітаємо у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку, привіт усім. І вітаємо вас з прем'єрою вашого власного кліпу у нас у «Файному ранку» вперше. І дуже ми вже тут за кулісами поспілкувалися про те, що ви читаєте і що ви дивитеся. Та стосовно саме такого представлення кліпу, звичайно, чудово, що у нас цей жанр у Тернополі також розвивається дуже великими і дуже професійними темпами. Ще ми вас і вітаємо. Я вам дуже вдячна, насамперед, я вам дуже вдячна за ваше запрошення. Ви мене запросили, ви зробили прем'єру мого відеокліпу. Мені це, звичайно, приємно. І ми насправді вже не можемо втриматися, аби не розпитати вас, де відбувалися зйомки кліпу, взагалі, хто був у знімальній команді і як довго це відбувалося? Давайте так, я почну з самого початку. Ну, насамперед, це моя авторська пісня. Я є композитор, я пишу тексти, я відповідно я виконавець над цією піснею. Над створенням пісні працював мій саунд-продюсер, звукорежисер і також мій чоловік Андрій Качало. Uh-huh. Зробили ми такий продукт. В принципі, у нас такі далекоідущі плани. Зараз ми працюємо над моїм першим сольним альбомом. Uh-huh. Багато працюємо над тою справою. Ну, таким чином створилася пісня. І виникла в мене, звичайно, ідея створити відеокліп. Тому що я думаю, що тою відеороботою якось можна більш донести до слухачів, до глядачів мої емоції, то, що я хотіла передати. Я ту ідею виношувала досить довго, до півроку, тому що я захотіла себе спробувати насамперед не тільки як в ролі співака, в ролі виконавця, там, актора, а також в ролі режисера та автора сценарію. Тобто це моя режисура, це є мій сценарій. Людина-оркестр. Да, людина-оркестр практично, універсальна. Я просто вважаю, що ну, треба в житті пробувати щось нове, чомусь вчитися. Я вважаю це правильним. Десь до півроку часу я виношувала це бачення цього свого сценарію, цю свою ідею. Також я досить довго шукала акторів, людей, які будуть зніматися. Ну, чесно кажучи, я принципово не хотіла просити професійних акторів. Ага. Хотіла, щоб це були, по-перше, нові якісь обличчя. А по-друге, я шукала таких людей, які би мені підходили під оцей образ, який я хочу побачити. І, в принципі, я таких людей знайшла в головній ролі цього, ну, як кажуть, фільм, тому що мені зараз дуже багато людей пишуть. Uh-huh. А коли буде продовження того фільму, деякі люди думали, що це, ну, взагалі, якийсь саундтрек до якогось фільму. Я хотів сказати, чи ви не думали там стосовно співпраці? Ну, в принципі, я би навіть і хотіла, але то, ну, наразі, то є питання не на часі, тому що це є справа і часу, і, чесно кажучи, досить немалих коштів. От таким чином. Головну роль мого кліпу, фільму зіграв фронтмен тернопільської кавер-команди «Фа-мажор», це Орест Кутрань, uh-huh. той, який від нас втікає. Далі знялися студенти Кременецького коледжу, це Надя Деменчук і Марія Булка. Також зіграла роль моя сестра Таня Коробєнікова, Наталя Гапонюк. І також в ролі такого самого нашого страшного вампіра це тернопільський музикант Петро Яцишин. Ну і також мої діти Ангеліна і Володя. І що говорити про саму пісню, цікаве тісто. Ми вже так зрозуміли, якщо Кременецький ліцей, то, напевно, в Кременці це кліп знімався, так? Так, кліп знімався в Кременці, він знімався на Кременецькому кар'єрі, він знімався в Кременецькому лісі. Чесно кажучи, коли... В березні, коли так, було березні, дуже холодно. Коли ми вже були в Гримі. До речі, Грим робила досить така професійна, талановита візажистка Аліна Захаріна, наша тернопільська, за що їй велике спасибі. Ми коли вийшли в Гримі туди в ліс, а це якраз був період, коли люди збирають березовий сік. Дуже боялися, що були... Я тільки хотів сказати, що грибники, але це ж не так. Ні, це якраз сік березовий збирали, тому що березень місяць. Ми дуже боялися, що не вийшов якийсь випадковий перехожий за дерева, тому що, ну... Там таке, серцеві напади так, могли бути. Таке так. Побачити, тому що вже більше взагалі ніякий ліс ніколи не ходити. А розкажіть про історію саме написання саме пісні. От що вас сколихнуло написати саме такий текст, саме зробити таке аранжування, в такій іпостасі все подати?
насамперед, от саме в такому жанрі? Ви знаєте, я вам скажу так, я музику пишу з самого дитинства, самого-самого. Ну, скільки себе пам'ятаю, я пробувала, звичайно, років 5-6 це було на одному рівні, потім на іншому, зараз, ну, відповідно, так. Ну, я чую пісню, я вже чую музику, я чую вже приблизно з аранжуванням. Чесно таке, що я вже навіть її бачу, я вже бачу, як ця картинка має все виглядати. А коли я вже сідаю, граю, співаю, я вже, ну, приблизно знаю, як воно має звучати. Далі, в принципі, аранжування робить Андрій Качало. Я думаю, що він чує і бачить набагато більше за мене, тому що це вже, по суті, цей продукт, який... То, що я чую, це одне, а той продукт, який ви зараз чуєте, це по суті, ну, це його робота. У світовій музиці зазвичай нормальна практика, коли співпрацює чоловік і жінка в одному музичному колективі, тоді все якраз вдається як найкраще. Ну, воно, в принципі, правильно. Я думаю, що воно так має бути, тому що творча співпраця і якісь особисті відносини, вони йдуть, ну, дуже поряд. Ну, хто мене ще краще зрозуміє, як моя, скажімо так, сама найближча людина. Мені дуже легко, дуже комфортно працювати, тому що я беру перші акорди, він вже знає, що це має бути, що я хочу, як воно в мене має виглядати. Далі на рахунок зйомок я ще трошки продовжу так свою розповідь. Я досить довго шукала відеооператорів, також відеостудію, які б мені пішли на зустріч, які б саме відтворили те, що я хочу побачити. Я знайшла таких людей. Це є відеостудія, називається «Біп-студія». Це Богдан Польовий, Андрій Ящук, Микола Черній. І також є розйомка Андрій Дідю. Це мій брат двоюрідний, який, скажімо так, вперше себе попробував в ролі відеооператора аерозйомки. І йому це вдалося? Ну, так. Ну, звичайно, ці хлопці професіонали, я взагалі, Богдан Польовий, це просто суперпрофесіонал, він бачив вже наперед, що я хочу. Він так дуже до того якісно, старанно віднісся. Ну, і, в принципі, ми відзняли кліп за 3 дні. 2 дні ми знімали в лісі, і 1 день ми знімали на фотостудії в Вадима Кузнєцова в Тернополі. А монтували, ну, ми десь більше місяця, це був день в день, це ми з Богданом сиділи. Скільки робочого відео, скільки десь приблизно, я так не пам'ятаю. Ну, тобто ми бачили кліп, який він мав там декілька хвилин, та, а я знаю, що робочий матеріал знімається його дуже багато. Дуже, так. Потім щось викидаєш, потім так. Щось ще робочого матеріалу дуже багато, і в тих 4 хвилини, які триває пісня. Це, напевно, було кілька годин. Так, звичайно, треба. Та це був цілий день, зранку до вечора. Поки не зайшло сонце, я ще просила, то сонце, Боже, не заходь, дай нам ще дозняти от пару кадрів буквально на кар'єрі. І отак от буквально ми дозняли, ми сказали стоп, камера, і сонце сіло згору. І тепер можна лякати людей, які збирають людей своїм гримом. Далі ще був такий момент один цікавий. Я замовляла димові шашки для того, щоб створити образ того такого містичного лісу в тумані. Тумана, так. Так, я їх шукала в інтернеті, я це їх замовила, вони приїхали, там декілька цих шашок, я прочитала уважну інструкцію. Там було написано, що той дим абсолютно не шкідливий, що він абсолютно не викликає ніяких подразнень. Може, воно було так до того моменту, поки ми його не підпалили. У мене було враження, що ми попали в якусь газову камеру, нам текли сльози, нас просто дерло горло. І, чесно кажучи, це було дуже важко в такому стані працювати, що тримати лице і тримати якийсь образ. Ну, і це є екстремально, відповідно. Так, це був треш просто. Ну, це був просто жах. Це такий момент, ще був дуже такий цікавий момент. Коли ми знімали Петра Яцишина, який вилізає за кущів, я дивилась на його образ і думала, ну щось ще такого не вистачає. Додати чи щось потрібно. Щось потрібно додати. І в той момент падає йому гілка, роздирає йому губу, починає капати кров. Оператори кричать, знімаємо, Петро крові не витирай. Природа пішла нам на зустріч в наших зйомках. Як і з погодою, так і з такими невеликими елементами. Так, і в принципі, як і з погодою, тому що, ну, хоч було вітряно, але якраз була така погода, яка добра для зйомки. Не було занадто сонячно, не було занадто темно, не було занадто хмарно. Воно, в принципі, якраз було так, в принципі, як саме хотіли. Далі, там ще така лінія в мене проглядається, карти Таро. Тобто, як ще одна сюжетна лінія, це просто якби візуалізація картинками того сюжету, який ми бачимо. І я вам хочу сказати, що це справжні карти Таро, це мої карти Таро. Ви на цьому знаєтесь? Я на цьому знаюся, я цим трошки, чесно кажучи, займаюся. І я, в принципі, хотіла це показати в цьому відео.
На завершення хочемо ще запитати, ви сказали, що ви готуєте альбом, і ми так побачили вже цю відеороботу, а в якому напрямку буде альбом, чи буде кліп знятий на одну пісню, чи ще буде продовження, ви плануєте до цього альбому знімати ще інші кліп? Ну, звичайно, в мене плани наполеоновські, можна так сказати. Я наразі планую, ну поки що це є в планах, поки що це в мене є такі, скоріше, задуми. Я планую зняти відеокліп на пісню, яка вона вже в мене є готова. Mm-hmm. Вона, в принципі, досить скоро, я думаю, що вона вже буде в інтернеті. Можна mm-hmm. буде її послухати на всіх. А реліз альбому, коли ви плануєте? Ну, скажімо так, альбом ще не готовий. Я дуже боюся, що наперед готовий. Не наврочити і не... Кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи їм про свої плани. Значить, мене ми не боги, але і глядачі не боги, то я розумію. Я таке прислів'я, краще не ризикувати свої долі. В мене є в планах зняти відеокліп на пісню, яка вже є готова. Вона називається «Не віддам нікому». Це пісня патріотична, це пісня про ті всі події, які зараз відбуваються в нашій країні. Ну, відповідно, що це вже буде кліп зовсім інакшого жанру, зовсім інакшого вигляду. І, ну, поки що я цю ідею так собі помаленьку виношую, формується мені сюжет. Я думаю, що... Що ж, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Ми бажаємо вам, аби ваші плани ставалися якнайкраще, якнайшвидше, та, але фактично, аби все вдавалося поступово і у вас все вдалося, те, що ви хочете побачити саме в тому альбомі. Ще більше вам, якби, знаєш, раніше казали переглядів на музичних телеканалах, але зараз більшості бажають переглядів в соціальних мережах. Так, переглядів на Ютубі. До речі, цей кліп, він є на Ютубі, на каналі Moon Records. Отож, підписуйтеся, лайкайте. Не раз ми це слово говоримо у студії програми «Файний ранок». Отож, друзі, підписуйтеся на Дедю, слухайте українське, підтримуйте тернопільське, і все у вас буде добре. А ми, зрештою, з нетерпінням будемо чекати нової прем'єри саме від вас у студії «Файного ранку». Дякуємо, що завітали.